Вони роками не ступали на рідну, але окуповану землю. Та навіть на відстані збираються, аби під час занять творчістю згадати про Крим. Цього разу зустріч у столичному ботсаду на арт-пікніку кримотерапії. Пані Ельміра – мати зниклого безвісти військовослужбовця 19-річного Ернеста Баранова. У червні минуло 4 роки, відколи отримувала звістку від сина. Жінка каже, їй важливо бути дотичною до кримськотатарської спільноти, а також публічно розповідати про свого сина. Хотілося б, щоб суспільство розуміло і була завжди в темі тих сімей, кого це торкнулося, отак от. А потім оці ж від цього Ну, от всього конкретно, виростають як торкнулося мене. Тому я хочу, щоб вони розуміли. Не так, щоб там, навіть не для того, щоб услышать какие-то слова підтримки. Ні, не треба. Просто вони знали, щоб вони знали, що відбувається на самом деле. Серед гостей дружина посла України в Туреччині Левіза Джелялова. Разом з іншими учасницями згадують свої місця сили в Криму, улюблені страви та найтепліші моменти. Для мене Крим – це земля, на якій знаходиться і прекрасна природа, за якою сумуєш. Коли Наріман ще був у в'язниці, підтримка людей, звісно, але я відкрила для себе гори тоді. І я пам'ятаю Чатирдах, коли ми пішли. Нас вмовили друзі просто, щоб відволіктись від всього цього сюру, який у нас там внизу відбувається. І там вперше я відчула, що таке свобода. Ось коли підіймаєшся на вершину Чатирдаху і просто, знаєте, забуваєш про все, що знаходиться внизу, про всі ці утиски, тюрми і все. І ось там насправді я відчула, який просто в нас красивий Крим і наскільки оце місце сили було. Спогади про рідний півострів учасниці цього разу переносили на тканину за допомогою вибійок з кримськотатарськими орнаментами. Майстерку підготувала мисткиня Юлія Кучеренко. Ми з дівчатками створюватимемо картини. Це дуже простий орнамент. Насправді ми маємо набагато більше різноманітних елементів. Ці елементи покриваються фарбою і потім ставиться відбиточок на тканину. Таким чином можна зібрати різноманітні орнаменти, цілі композиції з орнаментом орнеки. Це вже 6-та зустріч в межах кримотерапії. Організатори й учасниці кажуть, проводитимуть такі заходи й надалі. Такі заходи, на моє переконання, є дуже дієвими в ті дуже стресові часи, які ми всі переживаємо. Тому що дуже тривожні ночі, ти не знаєш, що буде завтра чи буде завтра. Тому отакі арт-терапевтичні практики, вони є зараз вкрай важливими, тому що вони дозволяють нашим гостям трішечки виключитися з оцього проблемного життя, яке вирує навколо нас, трішечки заземлитися. І, власне, використовуючи те, що зараз у нас літо і хороша погода, ми вирішили зробити це саме в такому форматі арт-пікніку. На тканині учасниці залишили кримськотатарські орнаменти, а в розмовах спогади про дім, близьких і Крим, до якого прагнуть повернутися. Оксана Босновська, Асан Емінов, Суспільне новини, Крим.